Нещодавно відомий американський мільярдер Ілон Маск відправив у подорож до Марсу свій електромобіль. За кермо посадили манекен, бо подумали, що жодна людина не погодиться так ризикнути. Проте бажаючий знайшовся. Більше того, він українець. Більше того, він український чиновник. Тож лист звичайного українського чиновника звичайному американському мільярдеру. Коротше, лист мільярдеру від мільярдера. Hello, Ілон, вас турбує Київ. Почув я нещодавно, містер Маск, що втілити готуєтесь ви мрію здійснити експедицію на Марс. Я добровільно хочу на ракету, хочу у подорож довгострокову я, щоб ту червону нам скорить планету вдихнути, так би мовити, життя. З дитинства мріяв про космічний човен, а не про Київради кабінет. Та там, на Марсі, так і бути згоден очолити земельний комітет. Ти не чекай на мене, моя мамо, слова й до коріна завжди залиш. З дитинством мріяв, зранку я туманом пробігтися по Марсу поцініш. Коротше, буду вдячний навіть більше. Та якщо чесно, було би вирігут нам полетіти якомога швидше, бо в мене 18-го суд. Пояснювати все немає часу. Проста причина – заздрість у людей. Мене НАБУ підставили зарази, під стол підкинувши 100 тисяч косарей. Коротше, не тяніть кота за кулі, беріть мене в команду, містер Маск. Адже якщо той строк мені вмантулять, не скоро я побачу той ваш Марс. Ти не чекай на мене, моя мамо, слова й до коріна завжди залиш. З дитинства мріяв, зранку я туманом пробігтися по Марсу босоніж. І швидше, щоб ракета полетіла, готовий я, шановний мій Ілон, додати вам задля такого діла із власних кровних ще 1 мільйон. Та загалом покваптеся, звичайно, мені вам відмовляти не резон. Якщо питання мої вирішити файно, пишіть мені в Лук'янівське СІЗО. З надією чекаю у в'язниці, бо для землян образою буде факт, якщо на Марс через якусь дрібницю не полетить великий астронавт. Гей! Ти не чекай на мене, моя мамо, слова й до коріна завжди залиш. З дитинства мріяв, зранку я туманом пробігтися по Марсу босоніж. Гей, усі разом! Ти не чекай на мене, моя мамо, слова й до коріна завжди залиш. З дитинства мріяв, зранку я туманом пробігтися по Марсу босоніж. Ех!